Ольську на роботу запрошують сімейного лікаря загальної практики. Серед завдань та обов'язків – здійснення прийому хворих відповідно до графіку, проводити загальне та клінічне обстеження хворих, вести медичну документацію, забезпечувати необхідний рівень обстеження пацієнтів у відповідності до стандартів якості діагностично-лікувального процесу, призначати відповідне лікування. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. У Рожищі на роботу шукають лікаря-педіатра. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – щоденний амбулаторний прийом дітей. Лікар повинен оцінювати загальний фізичний стан пацієнтів, які вперше прийшли або повернулися після хвороби, щоб надати їм медичну допомогу за необхідності і екстрену. Також застосовувати сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих дітей. Потрібен лікар-педіатр і на Маневичині у селищі Колки. Тут шукають медика, який надаватиме кваліфікаційну спеціалізовану допомогу хворим. Здійснюватиме прийом пацієнтів, застосовуватиме сучасні методи профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації хворих. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Також у Колках шукають на роботу лікаря-невропатолога. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – прийом, лікування, виписка рецептів хворим з неврологічними захворюваннями. У Маневичах шукають лікаря з медицини невідкладних станів. Серед завдань та обов'язків – застосування сучасних методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації та диспансеризації відповідно до клінічних настанов та локальних протоколів. Лікар повинен проводити цілеспрямоване клінічне обстеження хворого. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Графік роботи – з 8 ранку до 17 години дня.